Відроджувати національну ідею в Криму. Громадська організація «Кримська ідея» вирішила гуртувати кримських татар з усіх куточків Криму. Ініціативу погодили у Меджлісі у Києві. Напередодні відбулося вже 4-те засідання у Білогірську. Суть ініціативи у тому, аби люди з районів могли у представників «Кримської ідеї», а це юристи та правозахисники, отримати відповіді на дражливі питання, а потім порадою допомогти кримським татарам на місцях. Крім того, представники «Кримської ідеї» планують і самі виїздити у райони. Правозахисник Абдурішид Джепаров, який є одним із засновників цієї «Кримської ідеї», каже, наступне засідання планують вже на кінець серпня. Народ, почти 400 тысяч крымского населения, немного в таком растерянности, не знает, как реагировать на ту или иную ситуацию. И нет таких вот особенно очерченных ориентиров. Да, есть там, скажем, Меджлис в Киеве, есть, скажем, люди, которые остались там из структуры Меджлиса, но все-таки сложно. И поэтому есть такая инициатива, чтобы заняться, что ли, не знаю как, возрождением крымско-татарского национального движения.